Звук від роботи парових запобіжних клапанів буде чутно в районах поблизу підприємства. Це нормально і не має стати причиною для хвилювання. Роботи на ТЕЦ-2 проведуть в денний час – з 9 до 15 години. Відновлення роботи домни – процес нелегкий та включає в себе цілу низку заходів. Зокрема, енергетики мають налагодити роботу парових запобіжних клапанів на котлі номер 3 після завершення капітального ремонту. Ми просимо криворіжців за можливості попередити про це сусідів і знайомих та зберігати спокій. Усі процеси контролюються спеціалістами підприємства.